День журналіста в Україні щорічно відзначають 6 червня. В день прийняття Спілки журналістів України у 1992 році до Міжнародної федерації журналістики. День журналіста називають не лише професійним святом працівників засобів масової інформації, адже нема жодної сфери людської діяльності, про яку б не розповідали журналісти. Іноді журналістів називають четвертою владою, бо саме їм суспільство зобов'язане цивілізованим медіапростором. Напередодні професійного свята журналісти Прикарпаття приймали вітання та нагороду від голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олега Гончарука, представника Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ігоря Маслова та голови обласної журналістської організації Лілії Бондарчук. Серед нагороджених – журналісти обласного телебачення Галичина Оксана Гуменяк і Наталія Вінничук та оператори відеозйомки Руслан Верней і Зіновій Автанас. Промовці особливо наголосили на позитивному іміджі краю, який у медіапросторі створюють журналісти місцевих засобів масової інформації. Напередодні свята Дня журналіста, знаєте, я би хотів особливо відмітити таку рису наших професійних журналістів, в тому, що їхня повсякденна праця прославляє наш край. Прославляє наш край як привабливий край, як гостеприємний край, як край, до якого повинні приїжджати люди для того, щоб отримати радість. І в самі складні моменти, які є в політичному житті, в економічному житті, ми знаємо, що зараз багато хто хоче, щоб був неспокій, щоб була нагнітальна ситуація. Якраз наші журналісти кожноденною працею показують всім, що Івано-Франківщина мирна сторона, в якій всі питання вирішуються за столом. І ваші якраз репортажі, ваші гострі зауваження дають нам всім політикам, виконавчій, представницькій владі отямити ті дії, які ми робимо неправильно. І якраз ваша праця спонукає нас до миру на нашій прикарпатській землі.